Сенатор США Джеймс Ленгфорд уперше прибув до Одеси. Тут він має зустрітися з командувачем ВМС, а також представниками Нацполіції та прикордонної служби Південного регіону. На порядку денному, зокрема, обговорення питання про повернення українських моряків, які наразі утримуються в Росії. All Ukrainians and the people of Odessa are looking forward to the return of the sailors that have been taken by the Russians, and we're looking forward to their rapid return. And that we long for, and we'll continue to be able to work with Ukraine to be able to have those individuals be able to come back to their families and back to this community. But in the days ahead, we'll look forward to our continued cooperation together as we work together as nations towards freedom, towards an open free press, towards a dialogue on faith, towards a dialogue just on our economic cooperation. Джеймс Ленгфорд – перший високопоставлений гість із Америки, який прибув до України після інавгурації нового президента. На запитання журналістів сенатор відповідати не став. Нагадаємо, у Російській Федерації наразі утримуються 24 українські моряки. У суботу Міжнародний трибунал з морського права зобов'язав Росію звільнити бранців. Але там заявили, що трибунал ООН не має юрисдикції розглядати справу про захоплення українців.